кажуть, що влітку відпочивати легше. Перелік видів дозвілля найрізноманітніший – від річки і пікніків до катання на роликах і опен-ейр вечірок. А от взимку складніше. Не так легко людині в місті знайти собі щось до вподоби. Кав'ярні рано чи пізно набридають, мороз обмежує довгі прогулянки, а для того, щоб покататися на лижах, треба їхати в гори. Проте є один вид відпочинку, який рятує зиму і перетворює її на пору, яку хочеться продовжити. Козанка – ідеальне місце для відпочинку з родиною, з друзями. Непогана можливість весело провести перше побачення чи енно романтичну зустріч. І немає значення, якого віку людина, довго катається вона, чи взагалі вперше стоїть на ковзанах. Важливо, щоб було бажання навчитися і класно провести час. Але це не стосується Мукачева. З 2015 року ковзанки в місті нема. У ЗМІ звучала інформація, що спорудити майданчик не вдається через відсутність території для ковзанки. До того її декілька років поспіль облаштовували на стадіоні «Авангард». Мукачевці кажуть, що ковзанка б місту не завадила. Тому що це спорт, завжди це здоров'я, це є можливість зустрітися з друзями, є можливість вийти з сім'єю, бачити, як розвиваються діти, і заодно батьки стануть на ковзанки. Мої, наприклад, діти ходять всі на лижі. Потрібна. Чому? Розвлікатися дітям, і взрослі люблять розвлікатися. Каталась би з дітьми, катались би. Треба менше ушибів. Тобто виключно через це. Ну, а взагалі, як ви взимку відпочиваєте? В місті, в нас? Дома. А ви? Ну, ходимо по кінотеатрам. На кофе. Дуже потрібно, я рахую, що треба. Хоч саме не катаюся, але дітям би дуже потрібно. Це буде привлікати туристів до нашого міста, також буде багато місць, де розлікатися. А тепер питання. Де має житель Мукачева відпочивати взимку? Ковзанки нема, басейна нема, закритих стадіонів нема. Фактично залишається чекати літа. Принаймні буде річка та один на 80-тисячне місто відкритий приватний басейн.